Я продовжую це робити, тому що я стверджую, це грип з підсиленням, нічого більше. Немає жодних елементів, які вам розкажуть, що саме тестує тест на коронавірус. Там 150 факторів. Неправда. ПЛР-тест на коронавірус шукає генетичний матеріал вірусу SARS-CoV-2 в організмі. І хоча що грип, що COVID-19 можуть призвести до серйозних ускладнень та навіть смертей, усе ж COVID-19 наразі є більшою загрозою. Хоча б тому, що від грипу вже можна захиститися вакциною, а від коронавірусу поки ні. Як вона закривала санепідемслужби? Як вилучили навіть з усіх навчальних закладів навіть таку професію, як епідеміолог? Зовсім, щоб у нас не готували спеціалістів. Неправда. Санепідемслужбу вирішили розформувати ще у 2014 році, за 2 роки до Супрун. За Супрун СЕС тільки остаточно ліквідували, бо її функції виконували МОЗ, Держпраці та Держпродспоживслужба. А от епідеміологів після 2015 року почали готувати не за напрямком медико-профілактична справа, як раніше, а на спеціальності громадське здоров'я. В бюджеті, кстати, на 2021 год ковідного фонду не предусмотрено. Тобто, я так розумію, що 31 декабря ковід уходить. Маніпуляція. Ковідний фонд цього року був екстреним рішенням, адже ніхто не очікував такої пандемії. А от на 2021 рік ці гроші уже внесені до загальних видатків бюджету, наприклад, на вакцинацію від COVID-19.